Неймовірні ляльки у народному стилі з'явились у нашій студії. Ми можемо побачити ось такі автентичну ляльку, яка є, і не лише такі ляльки, а ще і авторські. До нашої студії прийшла Наталія Курпай, народний майстер України, членкиня об'єднання майстрів Дніпровського будинку мистецтв. Я дуже рада бачити вас у нашій студії, пані Наталію. І те, що ви зараз вже зробили, і з якою роботою ви прийшли до нашої студії, це неймовірний успіх. Я вас одразу ж з ним вітаю, бо, чесно, вражена вашою роботою. І розкажіть тепер трошки про цих гарнюнь, які є у нашій студії. Доброго дня, Юлія. Лялькою займаюся зовсім недавно, тільки другий рік. Ну, настільки вона мене захопила. Знаєте, це поєднання того минулого, коли жили наші бабусі, прабабусі, коли виготовляли ці ляльки, і поєднання також сучасного. В кожну свою лялечку я вкладаю частку душі. Обов'язково роблю, придержуясь того, яка ця лялька була в минулому. Колись, так? Та автентичність, вона залишається. Ви намагаєтесь зробити її справжньою, українською, але докладаєте гарних елементів уже в сучасному стилі. Так. Я дивлюсь, що ці ляльки, вони мають ось такий якийсь шарм навіть. Вона не просто українська лялька, а от вона така от від Наталії Курпай. Так, є таке. Насправді, я хочу показати зараз ще й ту книжечку, яку ви принесли до нашої студії. Це дуже добре, що можна побачити ті самобутні ляльки, які колись були в українських родинах, коли наші бабусі, прабабусі могли створити ось таку гарну ляльку. Наскільки гарною вона виглядала тоді, і як можна було її ось так вже зараз зобразити і внести якусь свою вкраплину і показати ляльку вже трошки з іншого боку, так? А вам хотілося залишити ту автентичність, так? Я розумію. Так. Ну, я трошки зараз перелистаю. Тут є, подивіться, які варіанти. Ну, насправді, тут навіть описані області, звідки пішли ляльки, як вони виглядали в кожній області. А ви за основу брали якої області лялечку? Ось в мене лялечка є Катерини Ляшко. Приблизно я приблизилась і по кольору вбрання. Я, до речі, відкрила ось тут, там, де є ця лялька, ця майстриня Катерина Ляшко. Ми зараз бачимо, як виглядало все це, так? І бачимо, що внутрішній устрій голови навіть розписано. Розписаний одяг і розписано все, що тут було. І ми зараз ще можемо перегорнути. Ось вона, так? Тобто схожа дуже лялька на ту, яку ви зробили, відтворили. Я би сказала так, це відтворена лялька. Що в ній, на ваш погляд, дуже особливо? Тоді, коли ви вже працювали над нею, мабуть, побачили весь зміст ляльки і як вона була створена, мабуть, це теж відіграло вже на тому образі, який ви створили. Робилась лялька, як і усі, з душою, з теплом. Ті матеріали, які я вклала сюди, приблизуючись до того, як робили в ті роки, трошки навіть вишила. Нічого собі, це ваша вишивка тут є? Ну, так. Це фартушок? Я вчуся, так. Фартушок ви вишили? Вчуся вишивати ще. Надзвичайно гарно. А можете його показати ближче якось? Бо фартушок, він же теж, дивіться, як гарно розписаний. Ну, клас, квіточки які. Ну, супер. Квіточки, вишивка така, дуже охайна, обережна така. Ми бачимо, тут теж невеличкі є квіточки, ось тут на такому фартушку. І нічого ж, кажуть, не шили. Тобто вона сама по собі на вигляд дуже схожа на мотанку. Так? Ви теж її мотанкою зробили? Ну, не зовсім. Десь є такі, скажімо так, деталі, які треба було і підшити. Скріпити, так? Скріпити, щоб вона ж трималася. Да, да. Є, якби, взагалі лялька-мотанка, вона починалась з вузлової ляльки.
В книжечці це теж є. Це десь є, так? Да. Ми можемо це побачити. Це в'язався маленький вузлик, є маленькі лялечки, в'язався маленький вузлик, і потім цей вузлик намотувався тканиною. Там зовсім нема нічого пришитого, тільки, виходить, з вузлика і намотували усі тканинки. Ну, ми тут бачимо, ось тут теж приклади ляльок-мотанок. Ми бачимо, що це вже Полтавщина, зовсім по-інакшому виглядає ця лялька. Ми бачимо, що дуже схожа, навіть є хутряні такі частинки з одягу. Зимова лялька, я думаю, що це, мабуть, взимку так носили такий одяг. Теж дуже гарні, такі надзвичайні, класні такі. От. Називається та наречена. Лялька. Наречена, да. Наречена. Мабуть, наречені так і ходили, да. Так? Непрості ляльки, мабуть, виготовляли. Чи були такі простенькі? Були простенькі. Були. От зараз знову дивимось Суботів. Це, от, мабуть, з хутора Суботів лялька. Бачимо ми таких. Ось тут, подивіться, як тільки класно вони виконані. І знаєте, от що найбільше мене вражає? Що немає жодної ляльки, яка була схожа на ту чи на іншу. Ніхто нічого не повторював, всі створювали щось особливе. І навіть якщо вони схожі, ці ляльки, так, бачимо, що в різних регіонах вони з'являлися. Мабуть, поступово з'являлися, можливо, одночасно, я не знаю. Але принцип сам, принцип створення ляльки, він був майже однаковий. Так? Да. Як так могло статися і наскільки це самобутня культура от створення цієї ляльки? Ось тут далі ми вже бачимо інших ляльок, бачимо, що тут вже промальовані очі, так? Ну, тобто є ще такий варіант, щоб очі малювали, але переважно очей же ж немає у цих ляльок. Очей немає і робилась як для дитинки іграшка, то вона робилась, щоб дитинка... Ну, як дитяча іграшка, да? То щоб дитинка для себе її мала як подружку якусь. Тобто вона вже ця дитина, ну, дитина вона вже мала сама може там намалювати ті очі, чи носик, чи бровки, чи що їй хотілося. А переважно мама чи бабуся, хто робив, то не малювали. Не малювали, да. Так? Давали можливість дитині, да, тоді, да, уявити, якими, як? Можуть бути очі. Да. Тобто, так уяву формували з самого народження. Да. Бачите, як це добре. Ось тут ми бачимо ще приклад. Це місто Глухів Сумської області. І теж ми бачимо, які варіанти ось тут надзвичайні, дуже гарні, теж представлені різних робіт. Ну, от це справді класна книга. І добре, що ви принесли до нашої студії, але ж ми сьогодні хочемо побачити, що от ваші авторське бачення. Я дивлюсь, що є такі ляльки у вас. От, наприклад, ось ця от перша. Це теж наречена? Ні. Що це за лялечка? Це матуся та її немовля. Матуся з немовлям? Да. Ну, просто супер. Маленька лялечка, яка тут лежить у нас, у матусі на ручках. І така гарнюня матуся. Просто супер, клас. І все це зроблено з натуральних матеріалів. Тут є полотно, так? Так. І що ще? А от те, що закручене, дуже гарно виконано обличчя. І я ще такого ніде не бачила. Це ваш авторський винахід? Ні. Ні? Це десь вже були такі ляльки? Це я вчуся і познаю усі техніки. І от... Таке виготовлено. Просто супер, дуже класно. Можна подивитись, потримати. Як дуже хочеться потримати таку лялечку у себе теж в руках. Хочеться показати вам ближче, як вона виготовлялася, наскільки гарною. І ми бачимо, що тут не просто мішковина, тут є ще елементи плетіння. Ви, мабуть, все це робили, створювали в руках. Ручна робота, так? Власноруч? Ні? Ага. Це зв'язано, зшито, так, тут? Але дуже класно скомбіновано. От ми бачимо цю лялечку, так, і бачимо, як все це поєднано. Бачите, яка мішковина, які в неї руки, і як дуже гарно виглядає ця лялька, насправді.
І її маленька дитинка, вона теж має таке саме личко, таке ж, як у матусі. Дуже гарна лялька, вона формує уяву просто неймовірно. Якщо ми вже бачили наречену ляльку, ми могли побачити, що є вінок у неї на голові, у неї дуже гарне вбрання, у неї багато стрічок, а стрічки різних кольорів, різної фактури, різної довжини, так само, як все це могли вдягнути українські дівчата. Так? Який вік, ну, який рік, скільки років цій ляльці? Ну, я маю на увазі тоді ще. Ну, якого століття ця лялька? От з якої ви намагалися зробити таку копію, ну, відтворити? Коли вона була створена? 19 століття. 19 століття, да. Так? То ближче ж раніше, да. Так? Ми знаємо, так, що були і 18-го, так? Да. Тобто ляльки, насправді, вони теж видозмінювалися. І можна сказати, що лялька пройшла теж таку епоху історичну розвитку свого. Були простішими, так? Mm-hmm. Їх просто замотували з того, що було, а ось такі ляльки – це вже, ну, такий витвір мистецтва, можна сказати, що так. Пані Наталю, я знаю, що ви були і ще і на дуже такі серйозній виставці, де зібрані були кращі майстри з усієї України. Чи це, можливо, вона була іншого рівня? Розкажіть трошки про цю виставку. Міжнародну виставку? Так. Ви маєте на увазі? Так. Де довелося вам побувати, не лише побувати, а представити своїх ляльок. І отримати там, ви отримали там ще диплом. І нагороду. Так. Диплом. Так. Мої ляльки приймали участь вже, постійно приймаю участь в всеукраїнських виставках і приймала участь в міжнародній виставці. Зараз приготувала ось ці красиві три лялечки. Угу. Це вони в композиції йдуть «Родинна історія». Угу. Так, я вони зараз покажу ближче. Да, я покажу вони... навіть цих, я не знаю навіть, яких брати. Вони такі тендітні, ніжні такі. Родинна історія. Це хто у нас? Це у нас дівчинка. Це дівчина. Вона наймолодша. Да. Наймолодша. З родинної історії. Да. У неї дуже гарний намис. Онука. Онука. Да. Це буде онука, да, дівчинка, молода дівчинка. Видно, що вона молода. Я не знаю, як вам вдалося передати такий характер цій ляльці. Це ваша авторська робота, да, так? Авторська. Ну, просто неймовірна лялька. Так, це онука. Да. Далі ми перейдемо тепер до мами, мабуть. Матусі. Матуся. Да. Матуся. Ось так виглядає матуся. Ми вже бачимо, що у така дівчини... гарна господиня. Так, у дівчини є тут заплетена коса, а мама вже повинна була носити хустку. Ось так, так виглядала мама. І вони схожі. Дуже гарна мама. І зараз ми побачимо ще і бабусю. Ось так виглядала бабуся. Подивіться. Ось вона, родинна історія. Ви бачите, які тільки гарні ляльки вам вдалося створити. Пані Наталі, ну це справді такий шедевр мистецтва, бо треба було відзнайти стиль, треба було побачити, відчути ту ляльку. Ну це насправді важливий етап у творчості кожної людини, коли вже з такого великого матеріалу можна обрати для себе своє, те, що ви хотіли би показати, так? І з тою уявою, яка колись була, яка притаманна була нашим ще прабабусям, це треба було теж все це відновити для себе і зробити потім щось своє. Ну, насправді, величезна робота. Скільки ви працювали над нею? Ну, от, з самого початку задуму і аж до створення останньої ляльки. Ця композиція, вона йшла з душі, від душі. Тобто, я хотіла відобразити трошки якби свою історію. Так? Бо в мене так, да, бо в мене так є матуся, я і в мене є донечка. І оце, тобто, як вона, ця історія. В кожній моїй ляльки є своя історія. Бо без своєї історії лялька не може існувати. І ви знаєте, над нею працювала я. Ну, порядком місяця, бо це було перше-наперше те, що це робота, композиція, вона буде завтра вже відправлятись на міжнародну виставку. Угу.
учасники мають право тільки відправити дві композиції, дві лялечки. Но я відправила свої роботи, і журі побачило, і залишили три. Звичайно, ну як же можна відірвати? Це родинна історія, тут ніяк. Повинно, щоб бабуся, мама і донька, Анука. І вже онука, щоб вони всі були втрьох. Угу. Ну, це дуже добре, що вони це помітили, побачили, і насправді така... Відчули, так. Родинне коло, воно повинно існувати. Я ще хочу зупинитися на одязі цих ляльок. Насправді, це те, що колись було притаманне українським дівчатам. Ну, скажіть, пані Наталю, схожі вони на вас, на вашу родину? Бабуся, ви і ваша донька? Я думаю, так. Да. Вважаю, що так. Так, вони такі тендітні всі. Я дивлюсь, що вони такі худорлявої статури, трошки гарні надзвичайно. І тут ми бачимо, що є такий елемент от, і декору навіть. Ми бачимо, що тут все відтворено. І ви показали, мабуть, нашу область, Дніпропетровську, так? Так. Ви звідси родом і, мабуть, передивилися, перечитали, які ж могли бути аксесуари, яке вбрання підходило для цієї області, які квіточки можна було носити, так? Ну, і я думаю, що це треба вам ще вдягнутися так само і представити на виставці роботи свої. На виставці і роботи свої, так. Це буде теж дуже гарно, ось так, мелодійно, я би сказала так, дуже звучать вони. Ми зараз можемо побачити, в чому була одягнена матуся. Ось такі, такі недешеві у неї аксесуари. Ми бачимо, прекраси. Що тут такі, ну, це намисто, так, і намисто вже з прикрасами такими, дорогоцінними. Ось як це виглядало. І тут і сукня, і все говорить про те, що костюм такий от, ну, досить такий. Статної жінки. Статної жінки, так. Ось бачите, як це виглядає. І мені дуже подобається, яка зав'язка, яка є тут зав'язка, який бант на цій хустинці. Ось як він виглядає. Теж дуже гарно зав'язаний. Тобто ви продумали, продивилися кожний елемент. Ну, це серйозна дуже робота. Вони повинні стояти на підставці, усі ляльки. Ну, так, так. Обов'язково, так? Їх треба відправляти куди? Куди будете відправляти? Відправляти буду до Києва. Угу. І там в Києві будуть зібрані роботи зі всієї України чи з усього світу? З усього світу, так. Міжнародна світу. Виставка. Міжнародна виставка. Ну, пані Наталю, дуже хочеться, щоб саме ваші роботи перемогли. Вони справді того варті. Дуже гарні. Бабуся, ну це взагалі, я не знаю, тут... Валяні. Ви подивіться, наскільки тут, скільки тут роботи. Тут звалено з хустинки. Це хустка, от я собі уявила таку хустку, ось вона. Так. З цієї хустки частинка. Угу. Тут нічого не шито, це звалений елемент. Ну, просто неймовірна робота, і надзвичайно приємно, що все ж наші українські люди можуть із нашої області можуть представити такі роботи. Фартух – це, ну, це просто, я не знаю, теж витвір мистецтва, все, що тут є. І теж ми бачимо, що бабуся теж статна жінка, така є характер, вона з характером, звісно ж. Я не знаю, як це я це почула, відчула, але справді це все читається. Можливо, так, як в неї зав'язана хустка, можливо, як вона стоїть, я не знаю, що тут саме, але усе говорить про те, що це українська жінка. Ось така вона. Є елементи і декору також, такі самі вони в усіх, але трошки відрізняються. Ось таке намисто. Пані Наталю, ну, я вам щиро бажаю успіху великого. Він вже у вас є, бо багато чого ви вже зробили і у творчому своєму житті. Я знаю, що у вас ось багато різних красуня. Робіт. Да. Так? Ось. А ось така лялечка. Тут іще що в неї є такого? Так, ось тут вона. Ну, бачимо ще теж дуже гарну ляльку.
ми ближче можемо подивитися на неї, але час нашої програми вже майже завершено. Пані Наталію, ну, хочеться, щоб отримали перемогу ваші ляльки, і щоб ви ще до нас приходили, до нашої студії, і дивували своїми витворами мистецтва наших глядачів, ну і нас особливо, бо насправді це треба бачити, про це треба пам'ятати, треба дивитися, як це все виглядає. Тому, ну, нехай все буде добре у вас, а ми з вами зустрінемось вже завтра. До побачення.